Командування сухопутних військ назвало імена загиблих унаслідок аварії вертольота Мі-8. Це командир екіпажу, командир 16-ї окремої бригади армійської авіації, полковник Ігор Мазепа, льотчик-штурман Владислав Попенко, бортові авіатехніки Василь Романюк і Павло Дацюк. Нагадаю, о пів на 12-ту ночі військовий гелікоптер зазнав аварії під час навчально-тренувального польоту поблизу села Сестрятин у Рівненській області. Після падіння він зайнявся. Як вдалося дізнатися наші кореспонденції, вже знайшли 3 тіла. На місці катастрофи працюють надзвичайники та правоохоронці. Справу вестиме Державне бюро розслідувань, розташоване у Хмельницькому під керівництвом військової прокуратури Рівненського гарнізону. На місце аварії наразі нікого не пускають. Ми нікого не пропускаємо. Родичі приїхали. Навіть вказівка така, що... Ну, на даний час йдуть слідчі дії. Закінчить слідчі дії, тоді для нас дадуть вказівку, кого куди пропускати. Військовою прокуратурою Рівненського гарнізону зареєстровано кримінальне провадження. Це порушення правил польотів або підготовки до них, що спричинило катастрофу та інші тяжкі наслідки. Слідством розглядається декілька версій. В тому числі і технічна справність, неякісне пальне, неякісна підготовка до проведення польотів. На даний час, на даному етапі вилучається в тому числі і документація щодо даного вертольоту, його акти технічного стану.